м'яче. Візьми м'яч. Дитячий розважально-навчальний відпочинковий табір запрошує діток весело та незабутньо провести літні канікули. На вас чекають розваги, квести, екскурсії, спортивні естафети, інтерактивні ігри, майстер-класи, банси, подарунки, живе спілкування, яскраві емоції, нові знайомства з друзями і все це на свіжому повітрі. Для запису у дитячий табір телефонуйте за номером 097 27 014 52. Чекаємо вас!